Безправне. Засідання розпочалося о 15-й годині. На ньому присутні 28 членів окружної виборчої комісії номер 164 та голова і секретар дільниці номер 610754. Всі члени комісії проголосували за те, щоб відкрити опечатаний кабінет і повторно перевірити протоколи та бюлетені з голосами виборчої дільниці номер 610754. О 15:10 у присутності правоохоронця члени комісії розпечатали кабінет. Зараз вони звіряють два протоколи виборчої дільниці номер 610754. Шевченко в одному 12, в іншому 2. В двох протоколах, в першому і в другому екземплярі, були розбіжності між... От Ляшко в одному протоколі було записано 34 голоси, в іншому протоколі, в другому екземплярі, було ці 34 голоси віднесені до Литвиненка. Ніби порахували, що це може бути чисто механічна помилка людини, яка переписувала. Але ж в цьому ж протоколі виникла ще одна ситуація. За Шевченка Олександра Леонідовича в одному протоколі 12 голосів, в другому 2. Цьому комісія вирішила переглянути взагалі цієї комісії всі запаковані бюлетні. При теперішній перевірці вияснилося, що на упаковках Тимошенко, Порошенка і Ляшка взагалі на упаковках з бюлетнями не вказана кількість. Члени комісії розривають опечатані упаковки з бюлетенями і перераховують голоси. 8, 9, 10. Ми маємо це все опечатати. І зараз в присутності членів дільничної виборчої комісії вже протокол складає окружна виборча комісія. Члени виборчої комісії голосують за те, щоб внести уточнені дані в новий виборчий протокол. Після цього вони пишуть кількість голосів на упаковках з виборчими бюлетенями, де були відсутні дані. На упаковках ставлять печатки окружної виборчої комісії номер 164 та виборчої дільниці номер 610754. Упаковки з бюлетенями ставлять у ящик. Його підписують і скріплюють клейкою стрічкою. Після перерахунку виборчих бюлетенів члени окружної виборчої комісії опечатують кабінет. Встановили реальні результати. Просто ми бачимо, що тут в протоколі, можна сказати, що це була неуважність членів комісії і керівного складу, крамоли ніякої там не було. Результати об'єктивні встановлені. Значить, зараз ми, секретар і члени комісії перепишуть. Комісія має бланки своїх протоколів, на їхніх бланках ми оформляємо цей протокол. Підписуємо всі і відпускаємо комісію додому. Секретар виборчої дільниці номер 610754 Мар'яна Гладиш під наглядом членів окружної виборчої комісії вносить уточнені дані у виборчий протокол. Після цього протокол мають підписати члени окружної виборчої комісії. Коментувати ситуацію Мар'яна Гладиш та голова дільниці номер 610754 Ганна Кравчук відмовилися. Не на камеру повідомили, допустили помилки через поспіх. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини.